Віталій Олександрович Тамілін народився в 1951 році на Полтавщині. У 1969-му закінчив Гадяцьке культурно-освітнє училище. У 1973-му – Харківський державний інститут культури, факультет народні інструменти. З серпня 1973-го – викладач Сумського училища культури, згодом – училища мистецтв і культури імені Бортнянського. З 1986 року протягом 30 років працював керівником народного хору Палацу культури «Хімік». 15 років керував оркестром викладачів училища, а згодом – народним хором. У 2009-му присвоєне звання «Заслужений працівник культури України». З 2011-го – головний диригент театру імені Щепкіна. Диригент-постановник різноманітних концертних програм і вистав «Легар. Весела вдова», «Лоу. Моя леді», «Бернстайн. Така історія». Віталію Олександровичу, ми знайомі з вами 20-34 роки. І я ніколи навіть собі уявити не міг, що якось я прийду до театру імені Щепкіна і за диригентським пультом побачу Віталія Тамілі. Я теж такого собі не міг уявити. 10 років навіть тому ще. Як ви потрапили до театру? Так сталося, що 2011 року зателефонував мені директор театру Микола Михайлович Юдін, заслужений діяч мистецтв України, і запропонував роботу в театрі, на що я відповів, а де ви були 30 років тому, коли мені було трошки менше років. Ну, а потім все-таки подумавши, я зрозумів, що це просто випадок унікальний в моєму житті. І в моєму віці відмовитись від такої шикарної пропозиції, попробувати свої сили в професійному колективі після 45 років педагогічної роботи. Звичайно, я не мог відмовитись. І дуже щасливий і радий, що це сталося таким чином 2011 року. Страшно було? Безумно страшно, дуже страшно, безумовно. Професійний колектив оркестрантів, професійні співаки, професійні актори, а не студенти училища мистецтв і культури. Потім на той час захворів диригент, мене вкинули як кошеня в воду, Штраус, Летюча миша, прекрасна Єлена, ну і наша класика Наталка Полтавка, там Лисенка, Майська ніч, я. Чесно говорячи, я не знаю, як я вижив в ті часи. Все рівно після вистави, після репетиції йшов додому з самою щасливою людиною в світі. Ну, скажімо, в Сумах в світі. Таке, ну, безумне щастя, задоволення від спілкування з людьми, які, не банальна фраза, служать мистецтву, служать театру. Це дуже показово, і оце, що в педагогічних колах інколи, та в мене вже вік, та я вже, ой, тут абсолютно, абсолютно це відсутнє, і людина вікова може такими, ну, і ночують, і це дуже здорово, і, мабуть, театр без цього існувати не може, от, і є чому вчитися мені, я 10 років, ну, 9-й рік тут, учусь кожного дня. У людей мого покоління, середнього, молодшого, ну, цей процес такий нескінченний, і я отримую величезне задоволення від цього. Я вас, скільки пам'ятаю, весь час були керівником, диригентом училищного оркестру, в якому були і студенти, і педагоги. Зараз це оркестр театру Щепкіна. З яким оркестром все-таки складніше працювати? Однозначної відповіді немає, тому що вирішуються різні рівня проблеми. Студентський колектив, ну, зрозуміло, студентський колектив, вибираєш репертуар, який, звичайно, з перспективою росту колективу студентського, але відповідно їхнім вмінням, знанням. Потім я 15 років вів дійсно в училищі оркестр викладачів. Оркестр викладачів. Чисто викладачів. Зібрались ми так відділом, поговорили, нас кожного 10-15 років учили музиці.
І тільки ми чогось навчились і пішли на підроботу, все. І як тренерська робота. А душа просить? А душа, і жалко часу того, що вкладено. І ми більше 15 років існували, їздили по училищах України. От і задоволення. У нас був шикарний квартет баянів. Я пам'ятаю. Шулєпова, Соловйов, Ващенко. Де, думаю, сімчани Слісарський, так. Да. І був такий змішаний оркестр народних інструментів, які теж у мене були. І Канів, і Олександрія, і Гадяч. Ну, були викладачі колеги з других училищ незадоволені. Чому? А ви поїдете, а наш директор примусить створювати такий оркестр. Ну, а взагалі, от така, не хотілося б дистанцію від музики, тільки тренерської роботи. Це існував, так? Ну, завдання, знаєте, і потім оркестр викладачів, але баяніст часто грав на домрі, або на альту, або на контрабасі, то ну, такі ж вже були граничні речі, які Віталій, ну що ти з мене хочеш, я баяніст, я граю в тебе на контрабасі, вибачай. Цього все ж в театральному оркестрі, слава Богу, немає. Є професійна людина, є артист оркестру якоїсь категорії, про які я знаю, хто якої категорії, і тут. Хто що може? Ну, вища категорія, скажімо, перша категорія зобов'язує. Ну, і трошки було в мене в перші роки роботи така думка, професійні люди ж в оркестрі. Ну, от я не буду в деталі, а от загальний план, музична побудова. Так, хотілося в космос, швидше в космос. Ну, а потім життя показало, що це і їм не обідно, не оскорбительно, і мені треба. Тобто кожен майже так треба робити. Робити інтонаційно, робити по звуку, в деталі вглублятися, щоб потім якийсь момент можна було зробити загальне щось, як вибудувати якусь концепцію, де є експозиція, де є кульмінація, ну і так далі, і так далі. Ну, то цікаво і там, ну, трошки різні. А в чому специфіка саме оркестру в театрі? Специфіка така, театральний оркестр повинен грати все. Тому що театр драми, та музичної комедії. Ми розуміємо, що це не оперета в чистому вигляді, хоча репертуар опереточний. Також у нас є. І мюзикли, і оперети, і класичні, і сучасні мюзикли. От. Но відрізняється від філармонійного тим, що в них є якісь оце вони можуть грати, скажімо, якщо це камерний оркестр, то вони там до естради трошки по-іншому відносяться. У нас нема такої ні можливості, ні права. Режисер або ж художня рада приймає рішення постановку брати, скажімо, якусь класичну оперету або ж Бернстайн останнє, то потім в одному спектаклі ми вимушені навіть були, як фон, виконувати шосту симфонію Чайковського фрагмента. Ну, от так, я розумію, що було б це в філармонії нас і розстріляти, не вредно за такі справи. Але, ну, так, життя вимагає. От така доля театрального оркестру. Звичайно ж, стидно, ми ж обласне місто, там люди є. Відношення до музики мають в Сумах, то стидно перед ними, тому що, звісно, там... Ну, от така от специфіка. Тобто він всеядний, треба грати все абсолютно. От. Тобто на всі руки? Ну, в гарному такому сенсі цього слова. Не многостаночник такий, на все по плечу. Але в гарному сенсі, так. Да. Просто в нас така наша доля, така... Це завдання театрального оркестру. Я розумію, що зараз буде таке трошки незручне запитання. Але от я до вас зараз, як до ну, такої людини, яка займає високу посаду в театрі. А чи потрібен театру взагалі оркестр? Адже зараз надсучасна апаратура, там шикарне, можна будь-яку фонограму. Шикарне питання. Значить, я щасливий того, що адміністрація
дирекція, директор театру розуміє, глибоко розуміє різницю між живим звучанням оркестру і саме шикарною студійно записаною фонограмою. І ми розуміємо, і він, і адміністрація театру розуміє, що ми дуже дорогостояча іграшка для театру. Оркестр, в нашому випадку, 25 осіб, це коштує гроші, і все ж таки ми єдиний театр в Сумах, який має живу музику. І ще такий секрет, Микола Михайлович Юдін, він просто розбирається в оркестрі, і він любить оркестр. Ну, і так, чесно говорячи, ми страждаємо цим. Тому що треба кожен день подавати нову концертну програму, або молоді, талантливі режисери, які, слава Богу, нічого в світі не бояться взяти Вестсайдську історію в постановку. Це ж треба було додуматися. Це тільки в молоді роки, мабуть, таке можна. У мене в житті не піднялася рука на те, що таке стоїть сам Бернстайн, його мова музична, його розміри, 2/3, 7/8, 1/4, і дисонірує. Ну, воно дуже було нове. Ми дуже хотіли це зробити. Ну, як нам здається, в якійсь мірі нам це вдалося. А чим ви керуєтесь у виборі музичних творів, як естрадних, так і класичної музики? Це ви, чи все-таки режисер, чи все-таки дирекція вам говорить, що це ні, треба? Ні, дирекція нас ні в чому не обмежує. Ну, тут така справа, десь декілька чинників. Скажемо, у нас оркестр своєрідний. У нас на 10 духових, 11 струнних. Це, в принципі, ненормально. На 10-11 духових треба мати саме менше 20 струнних, 20 скрипок. Але є, ми державна установа, є з Києва, з Міністерства спущені ставки, от, і ми маємо те, що маємо. Ми підсилюємо мікрофонами якось скрипічну групу, і із-за цього взагалі от і підхід до репертуара. Дуже хотілося мені зіграти. Скажімо, із Щілкунчика, з Лоскунчика Чайковського вальс квітів. Зіграли, підсилили струни, попрацювали. Дуже хотілося Чайковський із «Спящої красуні». Зіграли. Дуже хотілося зіграти «Пірати Карибського моря» там, чи «Бонд», «Джеймс Бонд». Підхід такий, те, що нам під силу об'єктивно по складу оркестру, і те, що, ну, така не буду робити з цього таємницю, що ми спроможні знайти з нот. Тому що дуже багато цікавих нот, платні, при цьому ціни в євро. Кусаються, так. Да. Ну і слава Богу, є і такі, які нам посильні. У нас є група творця артистів оркестру, які займаються предметно цим, постійно в інтернеті. Знаходять ноти, Віталій Олександрович, оце беремо, оце не беремо. Ну, такі підходи. А адміністрація, в принципі, не обмежує нас там. Ну, там завдання ставлять, якщо, скажімо, тематичний якийсь концерт, ну, а тоді що там, чи українська це буде, там Косанатольський, Станкович, Поклад, Шамо. От, ну, такі побажання. А конкретизації. Ви задоволені рівнем музиканту свого оркестру? О, звичайно, ні. Звичайно, ні. Я не думаю, що вони мною задоволені. Звичайно, ні. Ну, в першу чергу, я собою не задоволений. Ну, знаєте, що таке? Наше ж мистецтво, музика чи акторська гра, ми ж не існуємо в просторі. Ну, актор, поки йде вистава, да, в просторі, а і в часі. Ми ж в часі. І якщо сьогодні щось у нас там щось вийшло, якось там глядач тепло зустрів оплесками, то це не говорить, що завтра все. Сьогодні відбулося, ніч пройшла, все. Завтра все спочатку. Як, ну, образотворче мистецтво, архітектура, і збудував, і 200-500 років стоїть, любується, і хвала Мікеланджело. Да? Да. У нас ні, кожен день. І це об'єктивно.
як кажуть, ніхто не винен, сам вибрав таку професію, артисти оркестру, артисти театру. От так що, звичайно, хотілося б, сам мене багато недоліків, багато всього, чим я дуже незадоволений, ночами, все це, ви ж знаєте, безсонні ночі, щось комусь треба було зауваження, може, в другій формі якесь. Може, єдине, я що глибоко впевнений, так, з історії диригування знаю, що є диригенти жорсткі, там можуть підняти голос, там підвищити. Я це категорично не сприймаю. Знаєте, кажуть, гарний оркестр виконує всі побажання диригента, а превосходний оркестр це робить з удовольствием. Так що в нас така професія, що примусово, наказом примусити людину гарно грати, ну це... Як казав один викладач, анонс. В смислі, нонсенс. Да. Так що тільки переконанням, тільки переконувати, що ти правий, що ми на вірному шляху. Ну, от такі от. А не, так, ну, як не задоволено, побажання, хотілося б. Потім у нас 6 осіб сумісників. Це теж, а чого? Тому що мало ставок. Нас би було, скажімо, 3 виконавці, а так на 3 ставки маємо 6 осіб. От, для того, щоб оркестр все-таки був представлений інструменти, ну, всі, максимально. Ну, скажімо, немає фагота в нас зараз просто. А так представлені 2 флейти, гобой, 2 кларнети, ну, парний склад, це класичний. От таке, звичайно, є побажання. Ну, це так, це життя, без чого сьогодні я буду завтра задоволений, завтра можна йти на пенсію і просто не морочити людям голову. А от стосовно сумської публіки, от вона готова до сприйняття тої музики, яку ви граєте? Взагалі, музикально підготовлена якось? Готовність або неготовність до чогось сумської публіки повністю лежить на нас. Ми зобов'язані, ми живемо з налогів, які платить нам сумська публіка, і ми, крім всього, повинні просто їх привчати до цього. Незадоволеним будь, так чого ти їм? Так виховуй, пропонуй, це така справа, Тому ж нас і програми наші розраховані на різний вік. Ми розуміємо, ми сортувати не можемо глядача, щоб там прийшли після 50 років чи там 20-річні, а ті не прийшли. Ми розуміємо, що нормальна публіка, раз вона входить в театр на вистави, на наші концерти, все, слухайте, аналізуйте їхні реакції і пропонуйте, виховуйте свою ж публіку за їхні гроші. Це наш просто обов'язок. Другого нема. Так що публіка прекрасна в Сумах. Прекрасна в Сумах публіка. Вони телефонують часто. От такий інколи Микола Михайлович на нарадах нам говорить. Телефонували, був якийсь гастрольний театр. Та така, хай Бог простить. Так ходіть на наш театр. На вірний, на правильний. На правильний. Так що публіка, рівень публіки – це все наші заботи. І наші проблеми. А не проблеми публіки. Так, знаєте, цар хороший, а публіка не була. Да. Ні, такого не може бути. Звичайно, це наша проблема. Якщо публіка щось там не сприймає, значить, вирішуйте це питання. У нас філармонія, у нас театр, один, другий. І останнє моє запитання таке воно з афоризму Сен-Санса, французького композитора. Його був такий вислів, що покажіть мені оркестр, який любить свого диригента, я покажу вам поганий оркестр. В театрі щепки на поганий оркестр? Ні. В театрі щепки на дуже гарний оркестр. Ну, задоволений, незадоволений. Ну, це життя. Вони дорослі люди, і вони розуміють, що є сопромат. І, як казав один наш диригент і керівник, академік Авдієвський, покійний, говорив, йдеш після репетиції додому в різному стані. Інколи на репетиції перемагає колектив,
на жаль, ідеш ніякий. Інколи на репетиції вдається отримати перемогу керівнику, ідеш щасливим. Отакі відносини. Це, ну, по-другому не буває. Щоб все було гарно, так не було. Дякую вам і хочу нагадати нашій публіці, щоб вона пам'ятала, що, як говорив великий Шекспір, ходіть в театр і що музика вбиває печаль. Прекрасно, прекрасно. Спасибі.